Доброго вечора, Євгенія Михайловна. Дякую за можливість спілкуватися в нашій студії. Спасибі, до речі, за пиріжки, які ви принесли. Я не можу про це змовчати. Ми будемо з вами розмовляти, а вся команда буде дивитися на години і думати, коли ж закінчить. Отже, не представляю вас, тому що вас багато людей знає, тому що ми взагалі не маємо такої практики на початку, але все-таки невеличку ретроспективу маю зробити і сказати, що ви дуже довгий час в журналістиці і чимало з цього часу ви працювали на телебаченні. Ми сьогодні будемо говорити з вами не тільки в цій іпостасі, а багато іншого, але хочу з цього, тому що є речі, які мене як телевізійника постійно турбують. Я бачу, як розвивається все дуже стрімко, як змінюється запит аудиторії, як змінюються люди, які працюють на телебаченні. Отже, коли починали ви свою роботу, коли навіть я починала працювати, то людина з телевізора, це було певним ексклюзивом, тому що це не було доступно всім. За радянських часів взагалі, наскільки я знаю, там до сьомого коліна перевіряли, хто ваші родичі, чи не було там, скажімо, родичів за кордоном і таке інше, щоб у кадр посадити. Сьогодні ситуація інша. Всі, хто має мобільний телефон, там відповідного рівня, да, має гаджет, він може створювати телевізійний фактично контент. Камеру переверну і вперед. І вже ти телевізійник. Я для себе вже, так плюс-мінус, розумію хороші сторони цього процесу і негативні. А от мені цікаво почути думку людини, яка телебачення пам'ятає ще ексклюзивом, не для всіх. Навіть я ж на ти, можна, да? Звичайно. Розуміють. Настя, ти навіть уже в самому питанні, в суті свого питання, ти і поставила мені якусь певну відповідь, тому що, безумовно, перевернути просто телефон і познімати – це не телебачення. І таким воно ніколи не стане. Телебачення – це великий професіоналізм, це велика відповідальність. Я завжди говорила, що камера – це великий документ. І коли ти сідаєш перед камерою, і ти щось хочеш сказати, чи ти щось відзняла і хочеш показати це на широкий загал, то це надзвичайно велика відповідальність. Я з цим і залишусь. Можливо, це вже старомодно, але мені здається, що основи стандартів, вони ніколи не повинні змінюватись, тому що це класика жанру. Як в театрі, як в кіно, так само і на телебаченні. Є речі, які є постійними константами, які не змінюються. Якщо професійно ти не підготуєшся сідати в кадр, то виходь хоч куди, хоч в Фейсбук, хоч в Ютуб, хоч на великий ефір. Люди, які мислять, коли дивляться, а я все ж таки сподіваюся, що таких людей більшість, то чи ми маємо виховувати такий смак, то вони зрозуміють, де є професіонал, а де це просто маніпуляція, або це самодіяльність і не більше того. Безумовно, я погоджуюся з тобою, що проста картинка, ось я взагалі не розумію ось цього. Ось тут у Фейсбуці, я не трачу свій золотий час на те, щоб дивитися, як дівчинка Галя сидить і їсть щось, і вона оце показує. Воно мені зовсім не цікаве, і кому може бути цікавим. Я навіть в Інстаграм цього не розумію, коли ось так сфотографувалася, так і оті підписи всі. Для мене це не цікаво. Не є мистецтвом, а телебачення – це все ж таки мистецтво. Дивіться, які плюси для себе я знайшла в цьому. По-перше, оперативність. От, умовно кажучи, для того, щоб в класичному варіанті телевізійному зняти якийсь продукт, це треба світло, як у нас зараз. Це треба антураж, як у нас зараз. Мікрофони і все інше. Там кілька камер, щоб були різні плани і багато іншої техніки. Якщо ми говоримо про оперативність, і про подачу інформації з місця події, то телефон – це класна штука. Це дійсно класна штука, але ми говоримо зараз про телебачення як таке. Є такі речі, як репортерські речі. Безумовно, я їх навіть дуже любила. І в свій час, коли я працювала, я любила, бігти. І це було нормально. І я тобі скажу, ми не мали ні інтернету, ми не мали... Та в нас там півтори машини було на все телебачення, а потім стало більше, а потім стало 13, а зараз скільки немає, чи навіть 30. Але ми встигали доїхати, добити аж туди, твою рідну, в Ульяновський район, як зараз Благовіщенський, повернутися назад, вночі змонтуватися і на ранок вийти в ефір. А зараз можна? Або навіть якщо зранку вийти...
Так, так. Але наша робота, я ціную тих людей тоді і той час, і своїх вчителів, і своїх партнерів по роботі. Ми встигали це робити на той час в тих умовах і видати якісний продукт. І відповідати за кожну свою інформацію, за кожне своє слово, за кожного героя, якого я показала в кадрі. Я зараз це у журналістів, на жаль, у багатьох не бачу. От я з вами згодитись готова в тому, що відповідальності треба більше. Так. Тобто, що стосується формату, можливо, не обов'язково, аби там ведучий в кадрі ідеально виглядав волосинка до волосинки. Або, скажімо, щоб кадр був виставлений, щоб горизонт там був, і щоб там світло і контрове, і те, яке заповнює, все інше. Можливо, не обов'язково. Можливо, мені треба знати, що в Ульяновці, тепер вже Благовіщенськ, відбувається прямо зараз, а не завтра вранці, коли воно буде Безумовно. Змонтовано і видано. Безумовно. Достовірність, перевірка джерел, так. Відповідальність за сказане тобою, отут я з вами солідарна. Настя, я не розумію, коли до мене підходять, чи до когось поруч підходять дівчатка з моїм рідним каналом, колись Кіровограда, зараз це, чи з іншим, я не хочу навіть, а що ви тут робите? Або скажіть, будь ласка, мету вашого візиту. Я не розумію таких питань. Я не знаю, як це. Коли ти йдеш туди, то ти вже повинна розуміти, чого вони прийшли, яка їхня мета і хто вони взагалі такі. Тому для мене це залишиться абсолютно незмінними речами, що куди б я не йшла, куди б я не бігла. Навіть якщо я на пожежу їду, я повинна розуміти, хто там, хто вони такі, які там взаємодії. Між пожежними, владою, поліцією, тоді міліцією. Це треба все знати. І, ну знаєш, я коли йшла з телебачення, я сіла рахувати всі стоси касет, вже тоді ми ж перейшли, ти ж пам'ятаєш, ти вже працювала в цьому форматі, на відеокасети. Я не знаю, скільки сотень касет, я просто так залишила і думаю, господи. У нас ще були маленькі касети, потім ну, стали звукати. Це моє життя, вже. І ось я його тут от повністю залишила. А тепер я жалкую, що я його не забрала з собою, тому що мені доводиться лише згадувати. Ну, на згадку, так. Згадка всередині, це вважай, забрала з собою. Так. Я хочу підсумувати цю тему, вона правда важлива, і ми багато її обговорюємо зараз з моїми друзями-телевізійниками. Тобто, в підсумку, ви вважаєте, що мало відповідальності, мало професійності так, зараз. Це є. Але я хочу повернути тебе до початку питання, коли це було ексклюзив. Ну, я не знаю, хто зараз, у кого буде зараз із журналістів ось таке відчуття, а в мене воно не то, що відчуття, а в мене це залишиться в моєму житті. Коли я зранку заходила після якоїсь програми, коли особливо ми мали можливість виходити місто, область, виходила в ефір українського телебачення. Ми працювали, ну, дуже великий контент у нас був, там по 10, по 15 годин. Власного виробництва в форматі українського телебачення. І тоді вся область могла нас бачити. Ми ж своїм власним сигналом не добивали колись західну частину області, а коли виходили на українське телебачення, нас бачила вся область. Ось чому був цей ексклюзив і велика відповідальність. Я тобі скажу, це не пафос і велика гордість. Ми представляли цілу територію, мільйон людей. І коли після якихось звітів чи якихось великих програм цікавих я заходила в автобус і мені аплодували. Ну так, да. Зараз вже, мабуть, такого ти не дочекаєшся. Так. Хіба що я не знаю, що там таке ти можеш презентувати так. глядачеві, щоб була так. така реакція. Була така реакція. Це круто, що у вас це було. Так. У кожного, мабуть, покоління, в тому числі і телевізійників, буде щось своє. У вас безумовно, була така історія. Безумовно. Про, знову ж таки, жорсткість і вимоги, і стандарти. Не можна було, наскільки я знаю, надто вигадувати слова собі або там експериментувати в ефірі. У тебе є текст, який раніше заготовлений, потім стоїть підпис до випуску. І якщо ти навіть не знаю, там займенники міняєш місцями, то у тебе можуть бути неприємності, так чи ні? Настя, це легенди. Я, так я скажу, чому. Ну, безумовно, в інформаційній програмі так було. І вона, хоча ми працювали багато, інформаційники працювали в прямому ефірі, це було. Але треба було змонтувати, тоді ж кіно було, треба було змонтувати, тому цей кадр був вивірений, цей кадр був яскравий, чіткий, професійний. Але що стосується текстів, безумовно, а зараз що, ведучі, вони ж читають зараз, а раніше цього не було. Тому для мене, наприклад,
А я вела не інформаційні програми, у мене були великі програми, тематичні програми. І, безумовно, якісь речі ми писали, були сценарні плани, я сама вже тоді як головний редактор це все читала, і підводки, і синхрони, і все. Але ну, мені пощастило. Я працювала, власне, як за віком, у нас була редакція, тоді ж працювало поєднано і телебачення, і радіо, молодіжних, художніх, спортивних, дитячих програм. У нас було більше кисню, значно більше кисню. Ви очолювали свого часу управління преси інформації облдержадміністрації. Так, так. Якщо я не помиляюся, то кілька голів ОДА за цей час змінилося, поки ви працювали на цій посаді. Так. Зараз ви працюєте в міській раді з Андрієм Рековичем, ви його радник. І от цікаво мені, ви обираєте з ким працювати, чи вас обирають з ким працювати? Як би тобі сказати, безумовно, я не піду працювати з тією людиною, яка мені по душі там не є по душі, яка мені якісь її принципи абсолютно такі неприйнятні, але більше все ж таки мене, аніж я. Запрошували завжди так, вас. Так. З ким би ви не працювали категорично? Тому що ці люди ну, досить різні, з ким вам доводилося працювати. Я би ніколи не сіла, так би мовити, за стіл от, із командою, яка от, була, чи навіть ще її залишки зараз вже відходять. От, якщо ти говориш про голів адміністрації, то однозначно я би з таким головою адміністрації не захотіла би працювати і публічно йому би сказала. Я такої зневаги до журналістів іще ніколи не зустрічала. Такого, ну я тобі скажу це слово, такого пиха я ще не бачила. Ви говорите про Z-команду. Так, я говорю ну, про тих людей, які, може вони не стільки, ну, тепер вибачаються ось представники цієї команди за те, що ну, помилку зробили. Добре, що вибачаються. Але от такої команди, я тобі чесно кажу, що я їх казала, що то обласна окупаційна адміністрація. Тому в мене таке було враження, даруй, що наче нашу територію програв хтось. Ми не заслуговуємо такої неповаги, такого непрофесіоналізму. Ось саме у форматі керівництва території. Це неправильно. Тут... Відбулася зміна керівництва. Зараз ми маємо нову голову. Так, що ви думаєте з приводу нової кандидатури, яку представили на цю позицію? Ну, ми ж Андрія Валерійовича знаємо. Ми працювали разом. Він тоді був помічником Андрія Івановича Ніколаєнка. Я Ніколаєнка вважаю професійною людиною, дуже інтелігентною людиною, інтелектуальною людиною. Він бачив, ну, принаймні, я сподіваюся, людина бачила, як треба працювати, людина бачила, ну, відчувала, чим живе територія, людина чула ж, безумовно, і знає, які проблеми є. Я не чую 5 років, і взагалі, я останній час, от, я не чула, взагалі, щоб вирішилась якась кардинальна проблема. Щоб щось зрушило, щоб щось будувалось серйозне. У нас стільки проблем в медицині, у нас стоїть ГОКОР, коли про нього взагалі хтось скаже. Я і зараз слухала стратегію, я почула про літій, я прочула про ільменіт. А де наш уран? У нас така Новокостянтинівська шахта. Що у нас з Інгульською шахтою? Взагалі, як можна відчувати нашу переробну галузь? Ми оточені такими родючими чорноземами. Просто казати – це одна історія. Правильно вибудувати стратегію – це зовсім інше. І тут є ті люди, які цим займалися, які цим живуть. Ну, як вважаєте, я перестала ця людина, ви знайомі, ця людина зробить корисне для Кіровоградщини? Я сподіваюся на це. Я сподіваюся, якщо з'явиться, команда, одна людина дуже мало може зробити. Якщо з'явиться команда, якщо з'являться люди, які знають економіку, ну, звідтіля ж всі порозбігалися. Вони просто перейшли площею, і деякі люди, дуже фахові люди, прийшли у міську раду. І це дуже добре, тому що ну, Райкович то знає їх, він знає їхню можливість і потенціальний розум знає, зрештою, і те, що зроблено, багаж. Тому мені було ось цей рік, чи скільки там того часу, пройшло дуже образливо. І я мала суперечки з тими людьми, які там залишилися і почали запопадливо до них ставитися. І я просто сказала, ви зупиніться, люди добрі, ви тут живете, вони підуть, їх прогонять. І я як в воду дивилася, а вам же жити і в очі дивитися.
Тому ну, просто були дрібниці, а були такі ну, доволі кардинальні такі речі, де треба було просто якось ну, відійти від суперечок, але це було. Особливо серед молодих журналістів є така думка, що ви досить жорстка в роботі. В якому сенсі? По-перше, дрес-код. Не можна приходити, скажімо, на прес-конференцію міського голови у джинсах, в яких, там не знаю, дірки або занадто короткі спідниці, або ще що-небудь. Питання, які повинні звучати, вони повинні обґрунтовані бути. Не знаю, там, ну, можливо, там теми, які добираються до розмови вами, відбір проходять. Настя, не демонізуйте мене, я не така. Я дійсно в роботі, тому що я сама, вибачте на слові, коняка пашу все життя. Можливо, я так і вимагаю дещо, але я себе картаю за те, що я дуже багато сама на себе брала, а треба було це якби якісь доручення давати іншим, тоді б, може, не так захекувалася і я. Тому що роки, як вони біжать і вони на плечі падають. Але що стосується дрес-коду, так, це клас, ну є таке. Я не кажу, що там, та ради Бога, хай будуть джинси, але хай вони будуть хоча б чисті. Це одна історія. І, ну, і дама в журналістиці, чи дівчина в журналістиці, вона теж на себе збоку повинна глянути, як камера на неї подивиться, коли вона дуже глибоко нагнеться за мікрофоном. Тому така історія. А питання... Ні, я навпаки. Я з ким би я не працювала, із голів адміністрації, із керівників, із нашим мером, мене однозначний постулат – пресу треба поважати. Навіть якщо мені колять очі, ну який з нього журналіст, так, він сьогодні представляє засіб масової інформації. Будь ласка, поважайте, чим більше дасте інформації, чим більше дасте відповідь глибше на питання, тим більше він звідтіля, навіть якщо він не професійний, він щось вичерпає звідтіля і щось об'єктивне дасть в ефір чи напише. Тому це моя однозначна позиція. Тому коли я почула, що я буду робити лише прес-підходи, а ви йдіть звідсіля, і при тому, що ну, просто я не прощу цього, знищити таке управління, як було у нас, та я горжуся тим, що я створила в попередні роки управління преси, інформації, прес-службу губернаторську, я вважаю дуже достойну, дуже професійну, і ми дуже добре співпрацювали абсолютно. Про завдання прес-служби. Я просто казала, ви няньки, ви інформаційні няньки, і такою була тут і питання, я, кого мамкою. Нянчити? Кого нянчити? Ви спостерігали, можливо, як Мендель працює зі своїм ну, підопічним, скажімо так, і коли є незручні питання, оце практика була і в нас під час приїзду в Кропивницький демонстрована, або його ігнорувати, або казати наступне питання, або взагалі, ну, я пам'ятаю відео, по-моєму, журналіст був Радіо Свободи, де прес-секретар фізично його відтіснила від президента. Ну, безумовно, вона взяла на себе не її властиві функції. Яка функція радника, прес-секретаря, керівника у пресуправління, на вашу точку зору? І чи треба взагалі... Ну, скажімо, відсікати якісь провокативні речі з боку журналістів, тому що журналісти цим теж грішать. Так грішать. Іноді роблять. Так, відсікати так. Чи все-таки дати можливість відбутися тому, що заплановано? Ну, бачите, ви ж самі називаєте низку різних таких ситуацій. Провокація, чи просто людина хоче задати питання. Голова адміністрації йде на таку роботу, де він повинен розуміти, і міський голова йде на таку, і президент йде на таку роботу, де будуть незручні питання, незручні ситуації, де буде багато провокацій. Це все в роботі. Люди знають, солдат іде захищати країну, і він повинен теж розуміти, що він може загинути, захищаючи країну. Тому ось ці такі, ну, уже ситуації на межі, їх треба розуміти, треба знати. Інакше чого ви йдете туди? Я не, як кажуть, не сторонник, я не тепла ванна, я душ Шарко. Для того, з ким ви працюєте? Так, так, так. Я не буду казати, ах, яка ви наша тяця, ах, як ви добре тільки що сказали. Я буду казати, що отам ви все ж таки зробили взагалі нормально, але там зробили не так, а тут би треба було так. Це моя місія, це моя роль.
І тому я дуже багато читала, як працюють з американськими президентами, то там просто є дві команди. Одна команда, яка їм гріє теплу ванну, а інша, яка каже, не так кроватка була, не так сказав, не так повернувся. І я тих других більше поважаю. Тому що ну, тепла ванна, він звикне до неї. А ось тут треба, це треба пам'ятати, це повинно бути в крові. Але повага до журналіста однозначно повинна бути завжди. І у журналіста до того, з ким він працює, також. Однозначно, коли буде баланс, все буде нормально. А коли, безумовно, у них є, у кожного є своє завдання. Все-таки публічність вимагає певних, ну я не знаю, там прийомчиків. Ну, для того, щоб політика любили, він має подобатися. Так. Певною мірою, мабуть, прес-секретар чи радник з питань зі ЗМІ, хоча, як ми з'ясували, ви маєте ширші повноваження, ви консультуєте не тільки з питань зі ЗМІ, має продумувати такі нюанси. Так. Ну, якісь, скажімо так, гвіздочки. От там Новий рік, нові тролейбуси. Тролейбуси під'їхали до міської ради, ми це пам'ятаємо. Не просто під'їхали, вони під'їхали з Дідами Морозами. З Дідами Морозами. З Миколаями. З Миколаями да. Вони під'їхали. Або, наприклад, Райкович. Я люблю такі речі. От. Я от. Люблю такі або Райкович, який йде до дитячого садка і там пробує там, сніданок малюка. Питання наступне. Андрій Павлович любить от, такі речі. Він любить перейти дорогу до шостої школи. Де починається Райкович і закінчується Євгенія Шустер в публічних проявах. Скільки ми бачимо Райковича, який сам вирішив, що він спробує котлету, а якщо вона не така в дитячому садочку, то про це він розкаже на апаратній нараді в понеділок. Так. А де це Шустер, яка зробила можливим тролейбуси, і з них виходять святителі Миколая? Ой, ну це по-різному буває, і ну, Андрію Павловичу на його територію не сильно розійдеш. Він такий, він дядько такий доволі стрьомний, я скажу так. Але він за 5 років змінився, і власне всі, з ким я працювала, вони змінювалися, це дуже добре. І я собі сама теж, ну так, інколи можу сказати, ну ти молодчина, ти все-таки, от він почав краще говорити, він почав краще спілкуватися, він чує, він реагує. Це... Ви думаєте, ви його міняєте, чи обставини, в яких він обставини, знаходиться? Обставини, безумовно, обставини, але це треба все, ну якимось чином, це все треба скомунікувати, це треба гармонійно поєднати, і інколи, якщо із того, що я задумала, і щось не вийшло, то він навіть може, чи вони навіть можуть про це і не подумати, а мене це шкребе, що я не досягла, я не побачила кінцевого результату, який би я хотіла побачити. В даному випадку, ну, така, як то кажуть, ну, благодатна така, чи я не хочу сказати, що це матеріал, чи образ, чи був у Ларіна, він дуже гарно сприймав ці речі, тому що він, ну, таке слово скажу, вівся на це. От. Шоумен. Може і так. Певною мірою. Ну, певною мірою, так. Але це було... Я, ви знаєте, я доходила в спілкуванні, це було з Андрієм Івановичем, з Ніколаєнком, що він добре, він реагував на очі. І я йому інколи, у нього така манера була, у Андрія, він одну руку тримав у кармані, у кишені. Ну, просто так ходив. Ну, а мені навіть і подобалось, коли так ходять молоді люди. Але коли приїздиш в село, коли там ідеш до таких людей, і отак ти близько, дуже, дуже, дуже. Безумовно, треба, щоб ця рука вже там не була. Я йому колись так показала, він це зрозумів, і так ту руку витяг, і зразу пішов, здравствуйте, здравствуйте. Людям це дуже подобається. Губернатор приїхав, це ж такий молодий, симпатичний, поздоровався зі мною. Ну, такі речі, це теж дуже важливо. Але все-таки рішення ж ухвалює персонаж, з яким ви працюєте. Безумовно, безумовно, безумовно. Не нав'яжеш своєї точки зору. Ні, нав'язувати я ніколи нічого не нав'язувала, але і не нав'язую, але ну, якщо я відчуваю, ну я теж ж вперта, якщо я відчуваю, що оце зіграє, це буде, я намагаюсь... Це ж таки переконати і досягти свого, хоч, як кажуть, ні миттям, так катанням. Ходять легенди про Євгенію Шустер і про темники, тільки не про людину, яка їх виконує, а про людину, яка їх, ну не знаю, там формує. Наприклад, про книговидання. Зачекай, зачекай. Да. Темники. Які темники?
Які темники? Я в житті ніколи не писала темників. Коли, я їх отримувала звідтіля. Коли прозвучати мають оці тільки питання, або коли ми обговорюємо ось ці тільки теми, або коли ви не повинні вийти за рамки розмови, а якщо ви виходите за рамки розмови, то розмова завершена. Ні. Буває, ну, чесно тобі кажу, що ситуації бували різними. Якщо нам, я відчувала, що нам треба щось висвітлити, щоб воно було, щоб були якісь акценти, то, можливо, ці питання, якби я просила, поцікавтесь про таке, питайте про таке. Ну, це важливо, воно не для нього важливо і не для мене важливо. Воно важливо, щоб люди знали. Тому що коли людина поінформована, я ще раз кажу, що я завжди перед собою бачу, мене так вчили. Побач перед собою свого глядача, хто споживає твою інформацію, кому ти повинна донести ось цю інформацію чи те, що ну, в даному випадку зробила влада чи не зробила влада. Треба однаково говорити дохідливо і з повагою до тих, кому ти це кажеш, і про свій успіх, і про те, що ти не зумів зробити. От. Тому я, якби, можливо, ми і говорили, а так ми ніколи в житті, я би собі ніколи не дозволила чи вирвати мікрофон, чи на когось накинутися. Це неправильно. Для цього, щоб відгородити, як то кажуть, особу, яку супроводжують чи охороняють, є інші служби. Не треба перебирати ті функції, які не треба перебирати. В даному випадку, я тобі можу сказати, що я ж всіх президентів бачила, то мені подобалась прес-служба, коли Мартиненко працював з Кучмою. Він достатньо так з повагою ставився до колег. І було з ним працювати дуже комфортно. Хоча тоді не було таких от комунікацій. Взагалі ж всі легенди ж ходять, як я Кучму тут зустрічала. От. А ось цього я не відчувала у прес-службі Ющенка. От там вже такі напомажені ходили. Так це вже все було. І мені це було якось дивно. Достатньо комфортно мені завжди було працювати з прес-службою, коли вона вже Юля була прем'єр-міністром. Це теж було, розуміння було нормальне, абсолютно адекватне. За Януковича прес-служба була яка? Різна. Коли управляла пані Герман, то це безумовно там все, ну, то ж вже теж ходить така легенда, що нас же запрошували туди, і ясно, що він, ну що, він же ж точно знав, хто у нього що запитає. А я взяла собі, дозволила запитати не те. А він так дивився ж і розумів, що не те, а говорив те, що йому написали. І це було смішно. Це було про Чорноморський флот в Харкові, коли в Харкові, здається, коли я просто встала, сподівалися, що я скажу те, що просили. А я кажу: ну чого це раді? Що трапилося в житті? Що треба оце на 25 років і ще залишити тут російський Чорноморський флот? Коли приїжджав Порошенко, ви ж теж займалися візитом, тому що він і в Порошенко місті теж працював. Порошенко у нас був на День міста, здається, так же минуло? Кілька разів він приїздив. Ті рази я не я вже була в міській раді, я не бачила його прес-службу. А коли був День міста, ну, я повинна віддати належне, у нього і охорона, і прес-служба працювала достатньо професійно, спокійно. Нам ніхто, ну, у форматі інформаційному вони більше працювали тоді, здається, він працював з Дімою Копцем, він не з нами працював. А в контексті Дня міста це було абсолютно толерантно, абсолютно нам дозволили, хотіли вулиці поперекривати все, і я встала, насмілилась, сказала: у нас День міста, будь ласка, ви приїхали в гості на день народження міста. Будь ласка, нічого не закривайте, не псуйте людям настрій, не псуйте людям свято. Коли Райкович йде на об'єкти, то перекривають, умовно кажучи, доступ туди людям, чи вони його мають зустрічати на вулиці? Який формат? Та ніколи в житті, ну про що ви кажете? Такого навіть і приблизно, і при головах адміністрації ніколи такого, ні при жодному. Я би ніколи на це не погодилася. А для кого ж він працює? Люди його повинні бачити і знати, і запитати, і хай тягнуть за рукав, і хай з ним здрасті йому дають, і хай дитину, і хай сфотографіруються ніколи. Його, в принципі, можна тягнути за рукав? Наскільки він контактний, от, скажімо так, контактний, в такій бесіді на вулиці просто немає? Контактний, нормальний, ще й наобіцяє йти завтра приходять, і післязавтра, і вони всі збіжаться в приймальну, і секретарка та сидить з такою головою, і потім, ну, всі ж біжать, тому що у кожного ж заступника, і у кожного начальника відділу
голови є своя робота, а він починає нарізати завдання. Ось, отому те пообіцяв робити, а отому те пообіцяв робити. Це не пафосно, але я ж бачила різних керівників, і міських голів я бачила різних. І я ж ще раз кажу, що я давно перестала очаровуватися чи зачаровуватися керівниками, з якими я працюю. Все, мене роки мої і... І навіть моє ім'я це вибило з мене дуже сильно. Я можу сказати, хто на що здатен і хто що може, і в кого які є недоліки. І в цьому нічого я не бачу такого. То про Рейковича я можу сказати абсолютно однозначно, що він від людей абсолютно не закритий. Він працює з людьми, він, комунікація в нього надзвичайно, на, навіть це не довжина витягнутої руки, а ближче. Ірина Михайловна, вибори зараз і всі, хто приходять в нашу студію, це люди, ну скажімо так, непересічні, які свого часу впливали або й зараз впливають на суспільні політичні події території. Це може бути тільки місто, може бути вся область. І от у них у всіх напередодні виборів я питаю, чи збираються вони йти в політику, тому що 25 жовтня ми будемо організовувати собі органи місцевого самоврядування. Угу. У вас, я думаю, таких планів немає. Я жодного разу не пам'ятаю, щоб ви з собою, так би мовити, працювали. Можливо, комусь допомагали йти в політику, так. Да. Але так, щоб ви були тим персонажем, який в світлі софітів, такого не пам'ятаю. І думаю, що не будете. Так чогось, я думаю. Але, я помиляюсь. Я так довго простояла під софітами. Іншими. Що мені вже не хочеться нікуди. Хоча я думаю, що я була б нормальним, хорошим депутатом. Я спостерігаю нинішніх депутатів. Ну, не знаю. Вам пропонують зараз щось? Пропонують. Але ви не згоджуєтесь? У мене навіть на цей час немає. Ні, не хочу. Мені пропонували колись дуже високо. Ні. А чому ні? Чому в політику самі ні? Пожертвувала я колись все-таки своєю роботою заради цього. Якщо мене питають, то я кажу, що я рабиня своєї роботи. Я дуже люблю телебачення, це моє, так, знаєш, це для мене зовсім, це група крові моя. Не перша, не друга, не третя, а телевізійна. Це мені є. Все-таки ви берете участь у виборчому процесі. І раніше брали під час різних там політичних сил з різними політичними об'єктами. Ви робите аналіз, умовно кажучи, переможців, які отримали від аудиторії підтримку? І чи ви адаптовуєте там свою роботу виборчу, свого кандидата, візуально, за наповненням, згідно того, що сьогодні аудиторія хоче бачити, виборець? А це будь-хто зробить із тих, хто... А інакше навіщо йти? Безумовно, вибори – це завжди така заманлива історія. Це гонка, це дуже жорстока боротьба. І я всім казала, і зараз це кажу, що всі стали, що б ви не зробили, а дійсно зроблено дуже багато. Я, ще раз, не зачарована, але кажу реальні речі. Жоден міський голова за 5 років не зробив стільки, і команди міських голів, стільки зроблено нинішньою командою. Так, можна більше. Так, будуть всі опоненти будуть бити, і ніхто не звертатиме увагу на те, що зроблено. Але, ну, люди... Я на те сподіваюся, що все одно рух вперед вони побачили, і якісний рух вперед. Дуже багато треба зробити в нашому місті. І ще, чесно кажучи, запізно Райкович прийшов керувати містом. Якби хоча б років іще на 5 до того, то місто було б іншим. Мухін колись про це казав, що Андрій... Жалко, що він тоді не погодився, коли він йому ще пропонував там в нульові роки. Але зараз от всі перед ось цією стрічечкою стартовою стають, ну, практично однаковими. Єдине, що я можу гарантувати у Райковича, він не займатиметься брудом, він на це не заточений. Взагалі, я ніколи не була заточена на те, щоб на когось вилити якийсь бруд, якось оббрехати, зманіпулювати. Я, наприклад, цього не вмію. І я цим не корисна в виборчих командах, кампаніях. Я не можу, я не вмію цим займатися. Я вмію займатися тим, щоб люди бачили, як ми зробили красиво, як нам вдалося, що нам, чесно сказати, що не вдалося. Оце я вмію. А піти і написати на тисячі бікбордів, що
Ну, просто, що ти там здерибанив місто під щось, то... Але, зрозуміло, почерк такий... Взагалі-то я, Настя, скажу тобі так. Я завжди прихильна до того, хто б там не був опонентів, його треба поважати. Тоді ти його можеш перемогти. Безумовно. Особливо, якщо опонент демонструє підтримку виборця. Так, абсолютно. Ви ж допускаєте, що може так трапити, що Рякович не виграє вибори? Ну, всі люди під Богом ходять, безумовно. Коли всяке ти береш участь в будь-яких перегонах чи змаганнях? Безумовно, всяке може бути. Всяке може чим бути, тоді займеться Євгенія Шустер? Можна я скажу? Але, ну, знаєш, це ти, напевно, мені перше задаєш таке питання. Чи, я кажу про загальну таку ситуацію. Ну, з таким бекграундом за 5 років, я так можу лозунгом сказати, місто потрібен Рякович. Якщо місто вирішить інакше, чим буде займатися Євгенія Шустер? Я думаю, що я без роботи не залишуся аж ніяк, але я так хочу відпочити. Ще одна тема – це назва нашого міста. Зараз це Кропивницький, але коли Кропивницький ставав Кропивницьким, були багато різних точок зору, і ви були відкритим прихильником назви Єлисаветград. Так, я навіть робила, навіть тоді не Кропивницький, а просто коли стало питання про те, що змінюється назва. От зараз уже ми кілька років живемо в Кропивницькому. Як ви, чи адаптувалися до цієї назви? І чи, як і раніше, ви вважаєте, що треба було лишити чи там ухвалити рішення про Єлисаветград? Я тобі дам відповідь на це питання. Є вже назва міста. Вона ухвалена Верховною Радою. Місто має офіційно всі документи. Кропивницький. Все. От, іти вперед отак не можна. Все. Ми працюємо. І більше спекулювати на цій темі зараз зовсім не вчора, не сьогодні, не завтра не треба. Не треба. Треба працювати і жити з цим. І нічого в цьому абсолютно смертельного немає. Треба шукати... Я, наприклад, для себе шукаю щось позитивне, щось корисне, щось виграшне. І думаю, що я чиню правильно. І так чинить, до речі, і Райкович. І він тоді сказав, що мені ця назва, чи там ось ці ще речі, от у вас висить чорно-червоний прапор, от навіщо? Він дуже гарно сказав, він мені господарювати не заважає. Треба, я в свою місію теж в цьому бачу. Треба ось ці речі зараз, коли ми ще воюємо, коли ми ще оплакуємо дітей, які приходять звідтіля, нам треба забути про ці речі. Взагалі їх відкласти не час такі речі робити. Інша справа, яким чином це робилося? Яким чином це робилося? Повторюю, запитати у людей треба. Запитати у депутатів, у міської ради, у місцевого самоврядування варто було. Як це зробила Верховна Рада і той же пан Парубій погано зробив. Тут я скажу, це так не можна чинити з цілим містом. Тобто ви би повернулися до теми і ще раз запитали? Зараз ні. Ні, не повернулася би я зараз до цього питання. Я не бачу зараз в цьому потреби. Не бачу. Наша буденність сьогодні – це коронавірус в тому числі. Так. Кропивницький по всій Кіровоградщині має найвищий показник захворюваності. Це логічно, тому що люди, людей багато, контакти і все інше. Так. Усі пророчать ще одну хвилю. За моїм враженням, вона вже почалася. Є вона. Чи справляється, хочу просто, щоб ви заспокоїли, бо ви володієте інформацією, громадськість, чи справляється міська медицина, і чи підсилилися ми до початку холодів, до настання отакої вже явної проблеми? Значить, є кілька аспектів. Медики навчилися все ж таки, вони вже трохи знають цей вірус, трохи. Вони знають, це не було так, як це вже зараз не так, як було навесні. То був жах, коли вони просто, ми це переживали разом з ними. І наша Іра Панченко... Не було знань, не було грошей, не було техніки, не було ліжко-місць, не було персоналу. Досвіду. Це було найголовніше. Вони не знали, як реагувати. Така історія була. Все, що міг зробити мер, і міська рада, і депутати, було зроблено. Тому що... Якщо дозволите, я хочу це повторити. Зарплату медикам взяло на себе місто і заплатило. 300% оцих преміальних, чи як вони
місто заплатило. Негайно мер вирішив питання з додатковими апаратами ШВЛ, при тому з гарними апаратами. Це до того, що нам приходили різні ділки і казали, ось купіть наш. Він знайшов тих, де не наш, не ваш, а той, що потрібен. Місто згуртувалося, і хоча такі важняки меценати, вони дуже багато грошей геть не дали. Місцеві, кіровоградські, кропивницькі. Так, міський голова їх запрошував. Всі послухали, покивали головою та й пішли на тому. От. Тому все, що місто могло зробити, ну максимально, було зроблено і робиться зараз. Але ми побачили іншу історію. Ми побачили те, що у нас надзвичайно мало тестів робиться. Я мушу сказати, можливо, я якусь крамолу, можливо, я чогось не знаю, але мені дивно. Я весь час, до речі, прошу журналістів, наших маститих журналістів, я їм телефоную і кажу, запитайте, ви ходили туди на ті брифінги ще тоді у адміністрацію, тому що місто було позбавлено якоїсь такої детальної інформації, професійної інформації, мала тільки обласна державна адміністрація. Так от я себе запитала, якби я там була тоді прес-секретарем, я би змушувала голову адміністрації казати правду. Як то у всіх плюс 20, 30, 40, 50, у нас плюс 2, плюс ми що, на острові? Ця тенденція, я її бачу і зараз. Вона такою бути не може. Чому у нас тоді немає цих тестів? Ви вважаєте, приховують чи не роблять? Я не хочу нічого з цього приводу так висловлювати свої думки, але у мене є це питання. Будь ласка, хочу знати цю відповідь. Як журналіст навіть, як житель цього міста, як та людина, у якої начебто ця ризикована зона. Скажіть, будь ласка, чому так? Чому всі сусіди мають ось такий плюс? Ми що, нікуди не їздимо, ми не спілкуємося? Чи ми все ж таки маємо якусь цидулку там таку підспудну, як то кажуть? І ми не показуємо всі результати. Нам треба було для когось тримати якийсь рейтинг. Мене це дуже цікавить. Я повернусь до теми саме міської ради. Чи зараз закладені кошти? Чи якось готується міськрада до нової хвилі? По-перше, ми про це весь час кажемо. Міський голова одразу прийняв це рішення, він довів це депутатам, і вони його зрозуміли. У нас дуже велика проблема. Ми встигли збудувати інфекційне дитяче відділення. Це ж уже при Райковичі ми його будували. Хороше відділення. Слава тобі, Господі, хай туди ніхто не потрапляє. Але воно в нас з діток врятувало 12 боксів сучасних, хороших, оснащених. І оскільки вони зроблені так, що там на маму і дитину, але ліжка такі, як на дорослих, то 36 місць ми маємо для того, щоб якимось чином оточити, колонізувати ось цих людей, які саме з короною. Інша проблема – це запалення легень. Настя, у нас дуже складні запалення легень. І добре, що у нас є Лариса Миколаївна Андрієва, моя гарна подруга і людина, якій треба вклонитися за те, що вона так підняла обласну лікарню. І у неї хороша пульмонологія, у неї теж є інфекційне відділення, у неї хороша реанімація, і тому всі тяжкі, взагалі 80% корони, вони у нас на валах, в лікарні на валах. А ви знаєте, це лікарня дуже старенька вже, в неї потужностей великих немає. Добре, що є ця дитяча інфекція, плюс тому всі тяжкі запалення легень, хоч ми їх відправляємо до Лариси Миколаївни в обласну лікарню, але вони теж не безмежні. І самі медики дуже хворіють. І велика кількість саме тих запалень, які потім дають негативний тест, а потім є уже антитіла, у мене теж питання, як це так виникає. Тому Райкович прийняв рішення будувати реконструкцію негайно зробити в старих приміщеннях, переоснастити їх, реконструювати їх на базі лікарні на валах і легеневу, так звану ми називаємо це легенева терапія, але там треба робити сучасну реанімацію легеневу, туди треба ставити хороші апарати. Це плани на найближче майбутнє? Вона будується, вона реконструюється зараз. І плюс фізіотерапевтичне відділення. У нас той єдиний обласний центр, місто, яке не має свого комунального томографа. І з цим проблема. Розумієте, ми не є багатим містом, у нас не дуже багато спроможних людей, а всі томографи, вся оця сучасна діагностика, вона знаходиться в приватних лікарнях. Дуже добре, що воно є. Але у нас не було свого комунального томографа, він уже океаном прийшов чи морем, він уже встановлюється. І, до речі, ми вчора показували цей сюжет, уже там, до речі, Андрій Павлович його вже
відділенні в цьому вже бачив і новий губернатор. Тому ми дуже маємо великі сподівання на те, що просто із цієї території інфекційної лікарні, скажімо так, звалів, щоб люди нікуди не подорожували. У них вже може бути вірус, тому томограф є, можна діагностувати. Тому є інфекційне відділення. Якщо, дасть Бог, до холодів зможемо запустити ще й терапію, локалізуємо дуже ось саме ось цю територію для того, щоб люди, ну, якимось чином мали швидко і діагностику, і лікування. Дуже треба, щоб встигли. Хочу навіть же сказати, що якщо ви пам'ятаєте, я це не то, що бахвальство яке, але це було правильне рішення Андрія Павловича, 10 квартир в новозбудованому будинку тоді віддати медикам. Це дуже важливо, нам треба заманути сюди. У нас медиків дуже мало, фахових, молодих, у нас така, скажімо так, уже підстаркувата медицина, хоча вони досвідчені, але... Я вам дякую за розмову сьогодні, таку різнопланову дуже, і, як на мене, вона вийшла відвертою. Я тебе не підкачала? Ні, по-моєму, ні. І глядачі, і я задоволена. Спасибі. Я тобі дуже вдячна теж.